Ви просили відео з бюджетними лаго наборами, які мають хороший потенціал росту після виходу їх на пенсію. Я вирішив не просто дати вам свій список, а на прикладі одного набору показати принципи, якими я керуюся про виборі лаго для інвестицій. Як каже мудре китайське прислів'я? Гей! ніч для прикладу я вибрав Лего, яке належить одразу до двох категорій BrickHeads і зірню війни з кодом 75317. Тай в яке я вже сам вкався ще минулого року. Тоді мені вдалося купити його по ціні 500 гривень за пачку. Поки писав це відео, знижка на цей набір на розетці закінчилася. Воно коштувало 629 гривень, та його ціна всюди виросла до 699 гривень. При виборі лагу для інвестування я керуюсь декількома правилами. Перше, ціна набору, в який я планую вкластися, повинна бути нижча за ціну цього ж набору на офіційному лагу сайті Це важливо, щоб уникнути великої переплати за набір. Чим дешевше ви його купите, тим більше заробите, продавши його на вторинному ринку в майбутньому. Так як Лего не має своїх офіційних магазинів в Україні, а в Польщі має, то я використовую ціни з офіційного Лего-магазину в Польщі. В нашому випадку це Лего-Брікетс можна придбати в Україні за 699 гривень, в той час, як в офіційному магазині Лего в Польщі, його ціна складає 100 злотих. Це десь приблизно 780 гривень. 780 гривень більше за 699, а отже, перша перевірка пройдена успішно. Друге правило це є перевірка дати виходу набору на пенсію. Основним недоліком інвестування в Лего є море коробок. Які необхідно десь зберігати, і чим ближче набір до виходу на пенсію, тим менше часу він буде займати місце у вас вдома, і тим швидше ви зможете виставити це Лего на продаж, щоб почати заробляти на ньому. Лего з Baby Yoda було випущено у 2020 році, і вже минулого року світилося в категорії Лего, що до кінця 2021 року можуть вийти на пенсію, тому я в нього вклався ще рік тому. Проте не все стається, як гадається, і тепер очікується, що цей набір має перестати виготовлятися до кінця вже цього 2022 року. Насправді, життя від циклу Brickheads складає в середньому десь 2 роки. Тому в цьому році даний набір має великі шанси нарешті вийти на цю пенсію, якщо лаго не вирішить інакше. Третє правило. Це є власний досвід. В кожної країни ЛАГО ринок трошки відрізняється, тому всі мої інвестиції базуються на попередньому досвіді. Які лагонобори краще продавалися, де був більший ріст вартості після виходу на пенсію і так далі. Якщо я пробую якусь нову категорію ЛАГО для інвестиції, то я вкладаюся лише в декілька пачок, щоб потім побачити, як вони покажуть себе на вторинному ринку, і вже після цього роблю висновки щодо доцільності інвестування в ту чи іншу категорію Лего. З Брікедс я вже давно маю справу. Та й вони гарно показують себе на вторинному ринку в Україні. У грудні 19 го я вже купляв брікет з Лего по тематиці зоряних війн. Ба, брікет з йодою. 41.627. Це Лего обійшлося мені тоді в 349 гривень, а зараз на ринку воно коштує в районі 2000. Чому 2000, бо Мангатойс. А якщо ви дивилися мої старі відео, то я пояснював, що Мангатойс має додаткову маржу, вкладену в ціну доставки, тому і 2000. Тобто, цей набір виріс в ціні майже в 6 раз. Цікавий факт, я купив Лего зі старим йодою і скайвокером в грудні 2019 року за 349 гривень, а вже в квітні 2020 року воно коштувало 1800 гривень. Тому я продаю Лего зразу після виходу на пенсію, тому що тоді відбувається найбільший стрибок в ціні. Після того, як вибране мною Лего, пройшло перевірку цими трьома правилами, я її вклався в брікет з мандалорцем і малюком. Бо подібне Лего в минулому показало себе ну, дуже добре на нашому ринку. Мені цікаво почути, що ви думаєте про мій підхід, тому діліться своїми думками в секції коментарів. Я їх всіх читаю і відповідаю. Якщо вам сподобалося дане відео, то не полініться поставити свою вподобайку під ним і підписатися на канал. Для вас дрібнички, а мені приємно. І головне пам'ятайте, що в наш час найкращою інвестицією в Україні є. Тому посилання на фонд Повернись живим» я залишу в описі до цього відео.